Російські військові вдарили FPV-дроном по волонтерах. Прилетів ворожий безпілотник просто під час надання гуманітарної допомоги населенню прифронтового села на Донеччині. Ворожий коптер влетів в лобове скло автівки під час руху машини. Уламки снаряду перебили ногу одному з волонтерів. У якому стані постраждалі, хто допоміг їм евакуюватися? Сергію Вендіну вдалося поспілкуватися з постраждалими. Його ексклюзивний матеріал далі. Людмила зустрічає волонтерів, які приїхали до села, що поруч із лінією фронту на Донеччині. Жінка мешкає у підвалі. Її будинок знищили російські бойовики. Але пенсіонерка залишилася. Вижити у таких умовах допомагають волонтери. Та до наступної адреси у цьому ж селі волонтери вже не доїхали. Я почув, що летить дрон, побачив, що він летить до... Я був за рулем Мерседеса цього нашого. Він летить у вікно моє. І він упав, не упав, а як там, поцілив у двері такого колеса. Ага. Ну, зі мною була Наталка, я коли він летів, сказав, швидко випригуй. І давай, дуй відсюди. Він для того, щоб зберегти мені життя, він викинув мене з автівки. Тобто він взяв на себе весь удар. Олега теж викинуло з салону машини. Тільки що в'їбав ногу, не можу. Коли я там прийшов до тями, я почав так орати, а вона не відповідала. Я думав, що я хотів вже доповзти до неї. Я боровся, як знаєте, як я навіть не очікував від себе, що я почував. Я на одній нозі по асфальту, там гріб по землі, там поздирав руки, але це, знаєш, я так вважаю, що це як там прага життя, або хочеться жити. Перечекавши кілька хвилин у підвалі, Наталя побігла шукати допомоги. Я не знаю, як, я думаю, що ми взагалі маємо янголів-охоронців, тому що я їх побачила. Я побачила, і це хлопці з 10-ї бригади «Едельвейс». Вони нам зберегли життя, вони нас евакуювали. Тоді рашисти вдарили вдруге вже по евакуаційній автівці. Нас запихнули, і коли зачиняли двері задні, іще один дрон влетів в хлопців. Ну, у них автівка була броньована. Пораненого Олега доправили до стабілізаційного пункту, де надали першу допомогу. Я хлопцям кажу, хлопці, ви ж розумієте, що ви мені там життя врятували? Для мене це як там діло честі віддячити тобі, чим я зможу, чим я вам зможу. Для вас це праця, а для мене це ж не, для мене це ж було життя. Одночасно російські бойовики вдруге вдарили FPV-дроном і по машині волонтерів. Рашисти цілилися у місцевих, які намагалися зберегти гуманітарку, що залишилася у салоні авто. Цивільні, вони самотужки встигли розвантажити гумвантаж. Тобто вони встигли, окрім води, все забрати, окрім води. Машина повністю згоріла. Хороша машина, дуже шкода. Наталя відбулася подряпинами, а Олег нині в лікарні. Мінно-осколочне поранення з переломами двох кісток і там з усіма дальшими послідствами ще дуже багато цих осколків у нозі. Склали пазл. Треба просто наблюдатися, щоб поняти, як воно там далі буде і куди будемо рухатися далі. Після усього пережитого кидати свою справу волонтери не збираються. Чи налякали вони нас? Так, налякали. Ці п***ки вони налякали, вибачте, так. Але ми не припинимо. Ми будемо їздити. Сергій Вендін, Олександр Сачі, подробиці телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».